3 місяці очікувань Сумщина таки отримала очільника регіону. Ним став Володимир Артюх. В Страсну п'ятницю він провів першу робочу зустріч в Сумах. На неї приїхали очільники громад області, голови районів, нардепи, посадовці силових структур. Що відомо про нового керманича Сумської області? 65 років, генерал-лейтенант, народився в Росії, закінчив Харківське вище військово-авіаційне командне училище зв'язку, майже 40 років – ЗСУ. Був радником голови Вінницької обласної військової адміністрації, заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Чому отримав призначення на Сумщину, коментує так. Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунутися сюди, він отримає серйозну відповідь. Для цього ми маємо з вами попрацювати, багато чого зробити на підтримку Збройних сил, створення відповідних рубежів, відповідних заходів провести оборонного плану, створення територіальної оборони, для того, щоб наше населення було впевнено в тому, що ми захистимо і не буде у нас таких моментів, коли населення буде знати, а хто ж їх буде захищати. Я впевнений, що ми разом з вами все це зробимо. І завдання, яке визначив Верховний Головнокомандувач, для мене особисто і для всіх вас, щодо безпеки цього регіону, захисту його від ворога, і бути готовими дати відсіч, достойну відповідь ворогу, якщо у нього таке намагання буде. І додає, що завдання перед ним поставлені не тільки оборонного характеру. Безумовно, питання оборони, вони будуть пріоритетні в роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна і в економічному плані, економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлено. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл. Багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення. Підготовка до зими. Ми тільки прожили цю зиму непросту, але достойна область пройшла її. Але є проблеми, які нам треба буде вирішувати. Я впевнений, що ми їх теж разом з вами їх вирішимо і підготуємося до зими, як би нам не просто було в цьому питанні. Питання переселенців в полі зору і теж завдання, і теж будемо виконувати. На нараді піднімалися питання по укриттях для освітньої галузі регіону, говорили про об'єкти, пошкоджені через збройну агресію Росії, і фінансові та організаційні проблеми, які мають деякі територіальні громади регіону. Сумські школи з поточного року розпочинають новий етап освітньої реформи. Законом передбачено всі процеси трансформації завершити до 2027 року. Як це має виглядати? Початкова школа 1-4 класи, базова середня освіта – це гімназії 5-9 класи, ліцеї 10-12 класи. Міська влада каже, процес незворотній. Згідно бюджетного кодексу, стаття 103, примітка 2, розподіл коштів будуть надходити на початкові школи, гімназії і ліцеї. Тобто, якщо ми до 2027 року не зробимо оптимізацію мережі закладів освіти, то відповідні заклади загальної середньої освіти залишаться без фінансування. Координаційна рада опрацювала всі відомості по школах кожного мікрорайону, визначили школи початкова, гімназія, ліцей, наприклад, район Кондратєва. Перша школа – це ліцей з початкової школи,
Друга школа чуть-чуть нижче, да, вона буде ліцей без початкової школи. І поруч будуть у нас дві гімназії – третя та четверта школа. Це по цьому мікрорайону. Великий мікрорайон колись Курський освітньо виглядатиме так. По проспекту Перемоги ми розуміємо, що є, хоч там і мікрорайон Добровільний є прив'язаний, він також зачіпається мікрорайоном, але на проспекту Добровільним у нас є два заклади. Це Сумська, тобто зараз на даний це загальноосвітня школа 22 і спеціалізована школа номер 7. Враховуючи їхні навантаження, класи, профільність і засідання Координаційної ради, було такі ж прийняте рішення, що 22 школа трансформується в Сумську гімназію номер 22, тобто вона не буде ліцеєм, з 1 по 9 рік там навчання буде, і 7 школа спеціалізована трансформується в Сумський ліцей номер 7, якщо як тут на слайді, з початкової школи. Тому що там є потужна база, ви знаєте, що 7 школа – це одна з найбільших шкіл в Україні, да, туди якби, багато що зроблено, і вона потужна, і має якби, взагалі тобто, і по навантаженню найбільше, 1996 учнів, тобто дуже велика школа, там зараз, якщо відомо, зроблено і підвальне приміщення, тобто і ремонт, і утеплення. Тобто цей заклад буде сумським ліцеєм з початкової школи. Деякі школи планують об'єднати. 13 і 15 школи в майбутньому, це теж буде винесено на Координаційну раду, будуть об'єднані і буде сумський ліцей номер 15 з початковою школою. З об'єднанням з 13-ї школи. Тобто це такий процес, який буде також в 26-му там році. Тобто ну, там в перспективному плані це в принципі прописано, але тобто, таке буде об'єднання. В 24-му році також об'єднання 8-ї школи з класичної гімназії. І класична гімназія за своїми напрацюваннями пропонується і перетворення в науковий ліцей. Старт реформи у Сумах гучний. Перша гімназія і 10-та школа на базі 10-ї. Вже є невдоволення таким рішенням, але реформу не обминути, кажуть посадовці. У нас 12-та школа так само буде ліцеєм, тільки але з початковою ланкою. А на базі 10-ї школи буде потужний ліцей без початкової ланки. І відповідно з виведенням початкової ланки звільняються місця для того, щоб поповнити 5-11 класами. І щодо реорганізації 10-ї школи, жодна дитина, жодний вчитель не буде поза бортом, як це говорять. Вони всі будуть навчалися і навчатимуться. І поза увагою. Вчителі так само, якщо діти залишаються, вчителі відповідно так само залишаються. Ніхто не буде звільнятися. Нікого, тільки в проєкті рішення чітко прописано. Ті посади по штатному розпису, які будуть подвоюватися. По штатному розпису я вже говорила, які йдуть посади. Бухгалтерія, обслуговуючий персонал – це ці посади. Всі. Не може бути два директора, там, 25 заступників, там ще щось. Підштовхує до реформування і саме життя, а точніше демографічна ситуація. Ситуація у нас зараз така напружена, по дітях всі чудово знають, що війна і багато дітей зараз пробувають навчання в онлайн-режимі, тобто перебуваючи за кордоном, і ситуація навіть по набору перших класів, вона вкрай, скажімо, ну, не то, що там критична, але вона у нас динамічно знижається вниз. Ми, починаючи з 21-го року, у нас було по мережі 110 перших класів, зараз у нас в 22-му році 91, і у 23-му році побачимо, що буде у 23-му році, розуміємо, що це буде точно не 91. Тобто саме по собі набор перших класів вже ну, то якби під великим таким маленьким питанням. Також це відповідно до цієї оптимізації звертається увага на те, що повинні бути повноцінні класи. Да, є формула, за якою ви знаєте, що розраховується субвенція, яка оплачується заробітна плата працівникам. Тобто класи повинні бути у нас по 27 учнів, внушевські по 25, всі інші класи по 27. Тобто некомплектних класів не повинно бути. Всі ці некомплектні класи – це навантаження на місцевий бюджет, тобто або доплати якісь або дотації. Тобто субвенція розраховується на завантаження певних класів. Начальниця управління освіти і науки вважає, для дітей такий поділ на гімназії і ліцеї піде тільки в плюс.
Для дітей це буде вибір, тому що в початкових класах уже видно здібності дитини до того чи іншого предмета. І відповідно кожний вже буде вибирати, чи потрібно профіль математичний, чи потрібно профіль гуманітарний. І як ми вже сказали, що ліцей не прив'язаний до мікрорайону. Тобто діти, вони можуть вступити і стати учнем будь-якого ліцея. Посадовці говорять, 2023 рік – перехідний час для остаточного доопрацювання всіх спірних питань. 2024 вже буде роком чітких і безкомпромісних дій. Фінал освітньої реформи – 1 вересня 2027-го. Як раніше люди жили з повністю зношеним суглобом? Просто доживали віку, сидячи, а потім лежачи. Але світові технології не стоять на місці. Заміна суглобу, і людина може жити повноцінним життям, не обмежуючи себе в рухах. Складні операції з заміни суглобів в Сумах почали робити 3 роки тому. Лікарня Святого Пантелеймона тільки за рік 2022 поставила на ноги більше 100 пацієнтів. Як правило, ендопротезування виконується на крайніх стадіях дегенеративних захворювань, коли інші методи допомоги не діють. Пані Галина з Охтирського району. Другий день, як після операції. Каже, 3 роки вже ледь пересувалася, а з болями живе вже дуже давно. І все розраховувала на народні методи лікування. Як же, без капустяних листків, як? Ну, без цього ще не один пацієнт не приходив, щоб не використовував народну медицину. Капустяний лист – це обов'язково. Це... Вложили ж? Ну, я ж не обманюю, правда? Зато тепер, дякую лікарям, почувається добре і за пару днів уже на виписку. Ну, взагалі термін реабілітації десь ще до місяця? До 3 місяців хворі розхажуються, хтось швидше, хтось трошки медленніше. Ну, в залежності від того, наскільки запущена ситуація, тому що в даної пацієнтки вкорочення правої нижньої кінцівки було 5 сантиметрів. Різниця. Настільки був зношений суглоб. Але так, як вона сьогодні зранку все себе веде, я думаю, що в чистий четвер ми її відправимо додому. Вже вона ж буде там місити паски, правда? Ну, все. Все буде добре. А це пані Марія. Тільки готується до операції по заміні кульшового суглобу. Вона хоч працювала медичною сестрою все життя, але теж самолікуванням не гербувала. Тепер вірить тільки своєму лікарю-ортопеду. Я вже хворію 10 років, мені вже ось всі мені рекомендували операцію, я все відказувала, тягнула, а потім поки злягла повністю. І оце мене на носилках привезли сюди. Ну і надіюсь, вся надія на Сергія Олександровича. Єдиний врач, якому я вірю і довіряю, і все. Як він скаже, так і буде. Основна суть ендопротезування полягає в заміні зруйнованого хворобою суглоба на штучний імплант. А коштують вони недешево. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, аби допомогти сумчанам з подібними проблемами, виділили кошти з міського бюджету. Фінансування даної програми на кожну лікарню йде 1 мільйон. 1 мільйон ми виділяємо на придбання суглобів, а вже лікарі виконують свою роботу за рахунок державних програм. В цьому році ми виділили 1 мільйон на лікарню Святого Пантелеймона і 1 мільйон на центральну міську лікарню. Потім у нас є сформована комісія, яка за відповідним зверненням громадянина міста Суми проводить відповідне обстеження, дивляться документи, пацієнта обстежують і потім приймають рішення, саме як по черзі цей пацієнт отримає відповідну послугу по проведенню операції. Нічого не потрібно платити, людина звертається, комісійно розглядають і потім вона отримує суглоби десь у нас 60, 70, 80 тисяч, в залежності, як закупівлю проведе лікарня, як вони проведуть тендер і закуплять. Ну, ми намагаємося і на опті щось економити, але і сучасні також суглоби гарного виробника, гарного виробництва, гарної якості закуповувати. Директор клініки Святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв говорить, зараз у них в черзі на операцію по заміні суглоба більше 40 людей. І всі вони – мешканці Сумського району. А для сумчан зараз додалася нова можливість. Пропонуємо тим людям, у кого є такі проблеми, звернутися до нашої лікарні. Можна через гарячу лінію 0800 333 103 записатись на прийом до ортопеда-травматолога, який визначить перелік аналізів. Після обслуги
після досліджень і відповідна комісії спільна з управлінням охорони здоров'я вже визначається, чи ця людина потребує, чи ні. Якщо потребує, то, наприклад, безкоштовно за кошти міської громади. Тобто сама послуга, сама операція безкоштовна, її оплачує Національна служба України, а сам суглоб або людина сама, ну, його придбає після досліджень, або, наприклад, може в цю програму попасти і отримати цей суглоб за рахунок об'єднаної територіальної громади міста Суми. Також інші громади можуть профінансувати, наприклад, суглоб своєму пацієнту, і ми цю операцію зробимо безкоштовно в нашій лікарні. Тобто ця програма, ну, скажімо так, десь закроє на мільйон, це, ну, 20 чоловік, да? 20 чоловік ми і там 20 чоловік, наприклад, міська лікарня. Ну, ми постійно з нашою колегою, з Валентиною Домінас, постійно кажемо про те, що потрібно більше профінансувати. Але для цього потрібно знати, скільки ж людей потребує цю заміну. Да? Тому ми же кажемо, що зверніться до лікаря, щоб ми поставили вас на чергу, і після цього якби проінформували міського голову, депутатський корпус, що, наприклад, у нас черга в Сумах там, ну, вся там 100 або 200 чоловік. І будемо вже на цю чергу і завдяки вам просити кошти на цю програму, щоб люди могли отримати цю послугу. Майстерність хірургів-ортопедів клініки Святого Пантелеймона плюс фінансова підтримка від міської ради – це і є реальний шанс повернутися до повноцінного життя. Чистий четвер і сумська молодь зібралася на Толоку. Відділ молодіжної політики Сумської міської ради кинув клич у соцмережах, і всі ці студенти відгукнулися. Дівчата і хлопці в доброму настрої. Невеликий дощ не став на заваді. Кажуть, допомогти своєму ж місту бути чистішим – це правильно. Обов'язки перед містом. Все ж таки я тут проживаю, і потрібно хоча б трішки підтримувати порядок, чистоту. Самі розумієте, це обов'язок кожного громадянина. Мені дуже сподобалося, який колектив, зібрались люди зі школ, я бачив з коледжів. Всі дуже кльові, ми там потанцювали, тік-ток зняли, було дуже круто, дуже гарний настрій, дощ не заважає цьому всьому. Ми перший курс поступили і теж хочемо внести свій внесок в це місто, хоч ми самі не… Ну, я сам не з Сум, але я тут навчаюся і буду про нього дбати. Попрацювалося так з позитивною енергією такою, весело, хоч і, ну, це доволі, ну, брудна робота, але було весело і приємно, що ми внесли вклад і принесли користь. Молодь на Толоці каже, їх ніхто не примушував йти прибирати місто. І від пар ніхто не звільняв. Принаймні, так кажуть студенти-медики. Власне бажання. Хочеться зробити це місто чистішим, внести свій внесок у перемогу. Також прийшов підтримати цю команду для того, щоб місто було чистішим, щоб, так сказати, команду робити все легше. Тому ми об'єдналися, щоб навести, ну, тут порядочок, так сказати. Колектив молодіжного центру «Романтика» теж на Толоці в повному складі. Кажуть, роботу не прогулюють. Це в нас сьогодні якраз обідня перерва, а зараз ми прийдемо і будемо долучатись до наших молодіжних заходів. У нас сьогодні робочий зум по проєкту, тому ми далі будемо продовжувати працювати. Організатори Толоки пояснюють, цю екологічну акцію назвали «Чисто теж перемога» і таки впорались. Поки наші захисники захищають нашу країну, очищають нашу землю від окупантів, ми разом із молоддю маємо дбати про навколишнє середовище і очищати його для того, щоб комфортно проживати у нашому рідному місті. На горизонті сумський міський голова мав зустріч з військовими, але й студентам обіцяв зустрітися. Очільник сумської громади дякує хлопцям і дівчатам за небайдужість, бажання бути активними і підтримувати рідне місто. Зізнається, сумська молодь неймовірна. Молодь вийшла, підтримала це, побачила цю ініціативу, підтримала, вийшла сама з ініціативи провести таку акцію. Чисто це також перемога. Я дякую їм за таку ініціативу, дякую, що дали можливість до цього долучитися, разом з ними це зробити. Я побачу, яка у нас активна молодь, вона завжди була такою, але вона може все. Вона може і наводити порядки, вона може і сьогодні і проводити активні заходи, вона може показувати приклад, вона вже може підтримати гарні вчинки. І також вона підтримує наших військових. З ними приємно мати справу і приємно робити одну справу, таку потрібну для нашого міста. Місячник благоустрою в Сумах триватиме до середини травня. Тому для містян долучайтеся.
На хлібзаводі «Сумська паляниця» спокусливо пахне здобою, і очі розбігаються від асортименту пасхальної випічки. А ще над цією красою лунає молитва. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Гарні, смачні і освячені паски готові бути частиною великоднього столу сумчан. Кілька тисяч святкової випічки «Сумська паляниця» дає на благодійність. І це не спонтанне одноразове явище, а окремий напрямок діяльності сумського товариства. Як завжди, підтримай громаду міста Суми. Ми випекли найсмачніші великодні пасочки і передамо громадянам тому, хто цього потребує. Це люди похилого віку, соціально незахищені громадяни, військові, які перебувають на реабілітації, родини воїнів, які захищають Україну. Минулого року «Сумська паляниця» передавала великодню випічку ще й сусідам-харків'янам, яких нещадно бомбили. Очільник сумської громади говорить, «Сумська паляниця» – це приклад соціально відповідального бізнесу у Сумах. Ми дякуємо товариству «Сумська паляниця». Це найбільше підприємство, наш хлібзавод, підприємство, яке випікає хліб для наших сумчан. Ми дякуємо, що вони завжди піклуються про наших сумчан. Вони допомагають в різних соціальних проєктах. Вони не тільки сьогодні нам допомагають, вони кожен цілий рік вони працюють з нами по вирішенню важливих проблем. Ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок від сумської громади. І дякуємо товариству за те, що вони нас підтримали в цій ініціативі, за те, що вони згодилися, тому що вони випікають більше 3000 пасок, які ми доставимо нашим героям, їх родинам, як я вже сказав, і обов'язково нашим сумчанам. Міський голова Олександр Лисенко доповідає, що великодня випічка вже рушила до наших військових. А люди поважного віку, які є на обслуговуванні в територіальному центрі Пергиня, вже з пасками. Пенсіонерам, які за станом здоров'я не виходять з дому, соціальні працівники принесуть паски від сумської паляниці особисто кожному. Церква готується до великодніх свят. Добігає кінця найдовший пасхальний піст. Священники перебувають в постійній молитві. Парафіяни прикрашають храми до особливого дня. Печуть просвори – спеціальним чином спечений хліб, який використовується для здійснення таїнства під час служби Божої. Єпископ Сумський Охтирський владика Мефодій радить мирянам до Великодня сповідатись і причаститись. Якщо якісь парафіяни не мають змоги прийти, то по стану здоров'я, то вони можуть запросити до себе додому священнослужителя. У міру можливості священники відвідують своїх парафіян. Це дуже важливим є для кожної людини. Чому? Бо хто буде вживати тіло моє, хто буде вживати кров мою, той буде з'єднаний з Господом. Хто буде приймати, тобто, дари. Владика Мефодій говорить, і цього року матимемо велике свято у час великих випробувань для країни. Тому наполягає дотримуватися порядку, який для області встановили військові. Діє час комендантської години. Це не просто так держава назначає. Це вимушений крок для того, щоб зберегти життя, найбільшу Божу цінність, яку має людина – здоров'я, своє життя. Тому церква, відповідно до рішення Священного Синоду, Сумського єпархіального управління, прийняла рішення, щоб проводити богослужіння в межах, які не зачіпляють час комендантської години. Тому я звертаюся до вас, дорогі браття і сестри, поставитися з розумінням про зміни у розкладі богослужінь і не дозволяти собі порушувати цей порядок. Церква ж сформувала розклад богослужінь, аби люди не порушували комендантську годину і не наражали себе на небезпеку. В суботу на богослужіння, на божественну літургію, яка розпочнеться зранку о 9-й годині. По закінченню божественної літургії буде освячення пасок по чину православному і до вечора, до комендантської години. Ранком о 5-й годині почнеться
знову богослужіння пасхальне. І також до того часу, поки ви будете приходити до храмів з діточками, будуть освячувати пасочки. По будь-яких питаннях можна звертатися до єпархії або Свято-Воскресенського собору в Сумах, особисто або за телефонами, і обов'язково відвідувати службу Божу, і не лише на Великдень.